Дуже приємно бачити вас усіх на книжковому арсеналі на першому дні. Сьогодні ми презентуємо книгу «Американський мрійник», яка написана Томі Хілфігером у співавторстві з журналістом Пітером Ноблером. Це видавництво «Наш формат». Ця книга натхнула нас видавництвом поговорити на дуже цікаву тему. Тему ви бачите ось тут на екрані, як мода та бренди впливають на розвиток суспільства та піднімають суспільно важливі теми – від переспоживання до поводу позитиву. Сьогодні в нас неймовірні учасниці. Я дуже рада, що вони знайшли час і прийшли до нас. Це Ірина Данилецька, людина, яка 25 років опікується українською модою, голова комітету Ukrainian Fashion Week, ви всі добре знаєте. Це Світлана Перса, Світлана Дизайнерка, Світлана засновується одноіменного бренду і, якщо я не помиляюся, вже 5 років бренд Світлана і Світлана представляють Україну на New York Fashion Week. Це неймовірно, ми теж всі дуже захоплюємося. Мене звати Дар'я Сабодянов, я редакторка відділу культури у журналі «Вог». І буду сьогодні модерувати, задавати питання. Ми поговоримо десь хвилин 35-40, і якщо у вас будуть питання, а я впевнена, що будуть, тому що я знаю за своїм досвідом, що дуже люди дуже цікавляться модою, це завжди викликає захоплення. Тому якщо будуть питання, давайте в кінці 5-7 хвилин, якщо наші спікери за. Добре. Отже, я пропоную почати все ж таки з нашої книги і потім перейти до теми дискусії плавно. Книга неймовірна, дуже жвава, дуже чуттєва. І я, коли читала цю книгу, я зробила висновок, що все ж таки Томі Хілфігер, він справжній мрійник, справжній візіонер, який йшов до своєї мрії, незважаючи на що завгодно, на те, що його не підтримувала його сім'я і батьки, наприклад, на початку. І в мене таке питання до вас, Ірина та Світлана. Як ви вважаєте, хто ж все-таки рухає сучасну моду вперед? Це мрійники та візіонери, які вірять у себе, коли навіть в них хтось не вірить і каже їм, це не справдиться. Чи люди практики, які все прораховують, починають свій бренд з такого серйозного бізнес-плану? Ви перші. Добре. Дякую. А, цей? Якщо... Дякую. Ще раз привітаю з усіма і дякую, що ви в такий спекотний вечір з нами. І я би хотіла сказати, можна два слова, да, Дар'я, про саму книгу? Я читач з величезним стажем, я люблю книги, я читаю паперові книги. І я знаю, що в кожній книзі завжди є одна фраза, заради якої вона написана. Інколи автор думає, що це ця фраза, а читач вибирає іншу. Коли я читала цю книгу «Американський мрійник», я знайшла оцю свою найголовнішу фразу, заради якої я її, мабуть, читала, в самому кінці, майже в самому кінці. Там є такий момент, коли Томі розказує, що Анна Вінтур вручала йому премію і сказала на врученні премії, що ви найбільш заземлений дизайнер. Ви не уявляєте, яку бурю емоцій викликала в мене ця фраза? Тому що, ну, по-перше, це добре? Короче, це я буду про мрійників говорити. Це комплімент чи ні? Назвати дизайнера найбільш заземленим і приземленим, я не знаю, це неоднозначно. Другий нюанс в тому, як сам Томі каже про це. Він сприйняв це як комплімент. Він сприйняв це нормально. Для нього заземленість, як ми розуміємо протягом всієї книжки, це постійна можливість себе рівняти і перевіряти на людях, які носять одяг. Постійно бути в контакті і розуміти, чи подобається багатьом його одяг. Чи гарно він виглядає на вулиці, не в театрі, не в картинній галереї, не на вечірці, а саме на вулиці, де люди співають, їдять їжу, займаються, не знаю, там, слухають реп і так далі. Просто живуть. По-третє, я віддала належне Анні Вінтур. І я хочу сказати, що інколи
твоє професійне реноме, твоя професійна репутація перемагає, і ти інколи маєш сказати, можливо, не дуже вічливі і, можливо, не дуже делікатні речі для того, щоб зберегти свою професійну репутацію. Я зрозуміла, що вона не змогла сказати на чорне-біле. Вона не змогла йому сказати: «Томі, ти геніальний дизайнер, твій дизайнер, дизайн революційний, ти взагалі фантастична людина, яка рухає дизайн вперед» і так далі. Вона сказала правду, вона сказала так, як вона думає. І це теж непросто. Інколи дуже важко наважитись на те, щоб сказати те, що від тебе не хочуть чути. Тому я дуже вдячна цій книзі, я дуже вдячна нашому формату за те, що він її видав. І я дуже була рада, що я прочитала цю книгу для того, щоб одна єдина фраза викликала в мене стільки емоцій і стільки роздумів. І дякую, Дар'я, що у мене є нагода поділитися з вами цією емоцією, цими роздумами. З приводу візіонерів і мрійників, я за мрійників. Я за людей, які готові висловити свою непопулярну, нікому не зрозумілу ідею і тягнути нас вгору. Не загравати з нами, а пропонувати нам свою естетику і пропонувати нам зрозуміти, про що це, і підтримати цю якусь красиву і високу ідею. Я досі, не дивлячись, як сказала Дар'я, на 25 років Ukrainian Fashion Week, і буде 25 років в наступному році, я досі вірю в те, що мода – це мистецтво, і в першу чергу мистецтво. Мистецтво, яке пов'язане з бізнесом, мистецтво, яке, на жаль, має мати фанатів, має бути успішним прямо зараз, тому що можна дуже довго тримати картину і чекати, поки вона вистрілить і вона стане дорожчою і так далі. Можна бути незрозумілим музикантом, але тебе оцінять через там десятки років. А бути зовсім неоціненим дизайнером дуже важко, тому що у тебе не буде можливості, в тебе не буде грошей для того, щоб зробити інший твір свій, видати наступну колекцію. Тому це все складно, але все-таки, якщо мода – це мистецтво, то тоді модою рулять мрійники, візіонери і люди, які не обмежуються тільки комерційним зиском. Те саме, да? Добрий вечір всім. Дуже дякую, дуже приємно, що ви прийшли послухати наші думки з приводу цієї книги. Книга дійсно дуже варта до читання. Тим більше ще для тих, які, може, хочуть свою кар'єру зв'язати з індустрією моди. Щодо мрійників, ну, звісно, я скажу, що мрійники, але я не відділяю бізнес від мрії в тому плані, що великий бізнес, умовно, логотип Томі Хілфігера знає весь світ. Багато хто в світі хоче, багато хто в світі навіть розуміє, за якою ціною людина може це купити. Тобто це дуже прозора історія, яка відома, яка дійшла до свідомості всього світу. І я думаю, що в цьому плані свої амбіції, свої мрії, він, я думаю, їх якось перед собою виконав. Справа в тому, що там є в сюжеті, в оповіданні від першої особи, як він створював цей логотип, що він вкладав в ці сенси. І його мрія стала чітко структурованою. В цьому немає нічого поганого, тому що коли тобою на початку рухає мрія, ти хочеш бути в сфері моди, але далі для того, щоб донести це правильно для людей, свою ідею, свою візуалізацію, свої цінності, треба, да, шукати щось нове, але постійно повторюватися. Тому я вважаю, що кристалізувати свій бренд до такої чіткості, це
навіть більше, ніж досягнення якоїсь певної мрії. Тобто тобою вже керують не слава, не жага слави, не жага грошей. Ти показуєш ідею настільки чіткою. От, на прикладі Томі Хілфігера є інші бренди, інші приклади, інші митці, які впізнаються з першого погляду, там, з перших секунд. І я вважаю, що це надуспіх. І це і є в індустрії моди певною мірою теж мистецтво, тому що бренд є унікальним. За якоюсь певною категорією, умовно скажемо, таке не мистецьке слово, товарів, за яким він вирізняється. Ну, я так відповіла. Гарно. Цікаво, що я мала відповісти, як ви як я, з точки зору бізнесу. Дуже дякую, він дуже цінний. До речі, Ірина сказала, подякувала видавництву наш формат. Я теж хотіла доповнити, тому що це дуже сміливо видавати такі книги, книгу про моду. Це не попса, пробачте за таку фразу. Дуже хочеться, щоб наш формат і інші видавництва більше видавали книг про моду. Можна публікувати ще українських дизайнерів. У нас є Світлана Берзія, якою буде неймовірна, я думаю, історія. Є Ірина Данилевська, яка взагалі я можу уявити цю книгу. Це буде дуже цікаво, тому, будь ласка, видавайте. Насправді, будемо переходити ближче до нашої дуже актуальної теми. В мене є питання, яке крутиться вже декілька днів. Тому що зараз є новина, яку обговорюють в модному світі. Воно стосується бренду Victoria's Secret, які припинили працювати з ангелами, з так би мовити, професійними, дуже сексапільними моделями. І зараз вони прийняли рішення працювати з просто з професіоналами, але не з моделями. Це будуть актори, це будуть спортсмени, вже вони обрали жінку-футболістку, яка буде їх представляти. Це будуть різні волонтери, соціальні активісти. І в мене питання, як ви думаєте, це рішення для того, щоб це про маркетинг, тобто щоб підвищити продажі, які, бачите, згідно даних, вони впали. Чи це дійсно про віру у сучасні цінності, у той самий боді-позитив, про який ми дуже багато говоримо? Як ви думаєте? В даному випадку, що стосується Victoria's Secret, я вважаю, що більше маркетинг, ніж глобальні цінності, тому що, наскільки я знаю, в останні роки в них впали дійсно продажі, і великий тиск зараз, особливо серед одних з найбільших покупців, це Сполучені Штати, великий тиск щодо боді-позитиву, щодо толерантності до расовості і таке інше. Тому деякі бренди, зокрема мас-маркет ніша, вони намагаються і вимушені підлаштовуватися під умови ринку в той час, як мрійники можуть трошки заходити далі і форсувати, і трошки міняти ці потреби. Справа в тому, що на фоні політичних подій, які відбувалися в Штатах, вибори президента і протести афроамериканців, навіть, наприклад, ми бренд з України, але дуже багато нас на американському ринку сприймають як американський. І коли був Black Tuesday, багато просто наших фоловерів писали нам в Instagram, чому ми вирішили не публікувати чорний квадрат. Це неправильно, невірно. І ми вирішили в даному контексті зайняти нейтральну позицію, тому що ми розуміємо, коли дійде до масових протестів, наприклад, про гетерогомосексуальність, толерантність в цьому боці, нас будуть просити запостити якісь інші історії. Тобто, чому у нас умовно в рекламних кампейнах не знімаються трансгендери. Я вважаю, що цей тиск, хвиля протестів, він трошки спаде, тому що рівнозначно модель плюс сайз для мене особисто має стільки ж прав і стільки ж шансів, як і модель Victoria's Secret, які були раніше. І нічого поганого нема в тому, щоб показувати еталонну модель в умовно еталонну минулих років модель в красивій білизні. Це естетика, яку пропагує. Я не маю на увазі занадто стрункі тіла, але естетика фотографії, яку пропонує індустрія моди, вона має пропонувати. Якщо розглядати індустрію моди як пласт мистецтва, то я вважаю, що не можна шеймити дизайнерів за те, що вони вибрали ту чи іншу модель. Ну, така відповідь.
категорично. Красиво. Ні, я теж вважаю, що, знаєте, я колись говорила з своїм онуком і сказала, що я би поміняла деякі, ну, там, заповіді, не поміняла, додала, да, там, дещо. І сказала, що я би, наприклад, додала покарання за вибіркову емпатію. Ну, тобто, ти от такий, значить, так тобі все там болить, там, умовно, от ці діти болять, да, а в іншій країні це трапилося, і тобі раптом там це перестало боліти. Ну, от, тому я тут згодна з Світланою, що я би точно була проти цієї вибіркової толерантності. Тиску, так? Тиску, так. Да, яка насправді є тиску. Ну, тобто, тепер виходить, що красиві моделі не мають права брати участь в шоу, там, ну, чому? Якщо всі права рівні, значить вони рівні. Значить, красива людина, красива – це вже суб'єктивний момент. Але красива людина теж має право бути на подіумі і не бути в своїх правах якось, має бути захищена теж в своїх правах, бути на подіумі і так далі. І дизайнер має мати право випустити на подіум модель, яка йому подобається. І от тут увага, у кожного бренду, навіть інколи від колекції до колекції, є свій образ, який бренд викликає, ну правда? Але в Нью-Йорку ми не можемо взяти, наприклад, тільки українок. У українок дуже багато в модельних агенціях, і українські моделі дуже котуються, але ми не можемо зробити кастинг там, в Нью-Йорку, з українських моделей, бо у нас є обов'язково декілька моделей темношкірих, декілька мають бути з Азії чи Мексики, тому що це для них просто, ну, необхідно. І, наприклад, коли зі ЗМІ я спілкуюся за кордоном і хочу пояснити, що як дизайнер з України, я хочу показати цю повну українську картинку. Тобто я пропагую свою естетику, мені подобається певний типаж, я звикла до певного типажу обличчя, але якщо ти знаходишся на міжнародному ринку, то умовно тобі треба знаходити варіанти. І в умовах локдауну, коли ми знімали онлайн-показ попереднього сезону, ми мали шукати ту темношкіру дівчину, ми мали шукати ту азіатку в Києві під час локдауну, щоб зняти її у відео, тому що це транслювалося на тижні моди в Нью-Йорку. Ну, для нас це не проблема. Колись, як пожартував один наш спільний знайомий з італійського Vogue, Рікардо, він сказав, що вам вже давно мали дати премію за толерантність, тому що у нас на подіумі Ukraine Fashion Week люди, абсолютно всі моделі вже попрацювали, і дизайнери охоче працюють з моделями з різними типажами. З приводу, я просто ще хотіла сказати, з приводу маркетинг, це чи ні, чи це соціальний такий відповідь соціальної хвилі. Я погоджуюсь з Світланою, я взагалі по життю з нею дуже часто погоджуюсь. Це якраз той випадок. Все-таки це більше маркетинг, як хочете. Все-таки це в тому числі і данина зірковості тих людей, які вони вибрали. Тобто це теж не прості люди з вулиці, це люди, які теж дають додатковий піар, додаткову рекламу для цього бренду. Це абсолютно нормально. І колаборація Celebrities, до речі, вона описана дуже гарно у Томі Хілфігера, коли в 2000-х почалась хвиля колаборації Celebrities, бо що з музикантами, та, ну, з художниками, це взагалі історія колаборації. Починається з художниками. Це наступна лекція, я вам колись її прочитаю. Моя улюблена про колаборації фешн. Але оця хвиля колаборації Celebrities, вона була на піку, вона почалась з 2000-х, вона була на піку в 2010-х. І вона зараз продовжується також. І ви прекрасно розумієте всі зиски від цього, як прекрасно співпрацюють аудиторії обох брендів, наприклад, бренду одягу і
співака, чи знаменитої моделі, чи кіноактриси. Це вся нормальна історія. Тут також вибрані люди не прості, не люди з вулиці, як інколи робив Жан-Поль Готьє. І я ще хочу сказати останнє, вже відповідаючи конкретно на цю ситуацію. Є бренди, які дійсно хочуть завойовувати свій авторитет, публічно демонструючи свою соціальну позицію, публічно демонструючи і наближаючись до нас з вами в тих питаннях, які нас хвилюють. Gucci – це найкращий приклад того, як створена прекрасна онлайн-платформа, де піднімаються будь-які питання, де ти можеш звернутися до команди з тим чи іншим питанням, висловити свою думку. Там працюють співробітники, які говорять, я не пам'ятаю, зараз я вас обманув, по-моєму, 8 мовами. Тобто ти можеш із своєю рідною також мовою, наприклад, звернутися і поговорити про те, це інше питання. І вони постійно говорять про те, що зараз болить. Хоча розуміють, бренд розуміє, керівництво бренду розуміє, команда бренду прекрасно розуміє, що ця аудиторія, яка спілкується на цій онлайн-платформі з брендом, вони ніколи не будуть клієнтами бренду. Тому що вони ніколи не куплять, просто в них не вистачить грошей купити речі Gucci. Але бренд абсолютно щиро вкладає в платформу, де можна спілкуватися, висловлювати свої позиції, і бренд висловлює також свої позиції з тієї чи іншої, свою точку зору з тієї чи іншої теми. От це виглядає більш щиро, це виглядає прямо так, ну от більш відкрито і реально, ніж історія з Victoria's Secret. Але ну, нічого поганого в цьому немає. Дуже вам дякую за таку неповерхову відповідь із Іваною. Ірина. До речі, Ірина якраз підвела до мого наступного питання. Воно випливає з того, про що ми говорили. Змінилося суспільство, але насправді, як змінився клієнт? Мабуть, так більше до Світлани питання. Змінився чи цей клієнт, який приходить до вас за одягом? Тому що є відчуття, що зараз людину споживача хвилює не тільки сукня та її якість, але й ваша персона, те, що ви постите у Інстаграм, дощі постити у Фейсбук, те, як ви себе поводите, ви та співробітники вашого бренду. Чи відчуваєте ви це як дизайнерка, яка працює щодня? З приводу мене особисто, так, я відчуваю і давно, тому що, по-перше, коли інтуїтивно створюєш одяг, умовно інтуїтивно, і одяг, який більше подобається мені особисто і який я ношу, він і користується попитом серед моїх клієнтів. Умовно, приклад короткий, що біле пальто, самий некомерційний, самий складний колір для пальто вже багато сезонів поспіль є лідером продажів Бевзи. Ми робили експерименти, ми робили таке саме, але в сірому кольорі, який легко носити, легко комбінувати, і його купували менше, в рази менше. Тому клієнти дійсно знають, що біле можна знайти у нас. Дійсно слідкують багато за тим, що я не тільки що я вдягаю, як я говорю, їх цікавлять. Ми навіть робили статистику там, переглядів мого особистого Instagram, хоча я його веду дуже рандомно і просто в своє задоволення, але речі, які стосуються родини, чи подорожі, чи навіть там мого хобі в городі, на городі, так. Це впливає якимось чином на лояльність клієнтів. Щодо ставлення до матеріалів і до цінностей, ми навпаки, ми перші форсуємо це, тобто ми вважаємо за доцільне правильно вкладати сенси, тому що ну, я як мама двох дітей розумію, що якщо буде ще більша хвиля переробництва мас-марки, то ще більше нових одноденних умовно брендів це вплине, і плюс матеріали, які використовуються, це вплине дуже-дуже швидко на загальну глобальну екологію, на якість води в світі, а хочеться все ж таки
пожити. Мені подобається жити і життя, і виховати дітей, і щоб вони жили нормально. Тому це не просто так. Тобто це не така не обгортка візуальна, а ми вкладаємо ці сенси особисто я, тому що інакше я умовно втрачу інтерес до багато чого з тих речей, чим я займаюся. Тут умовно ми повертаємося до теми мрійників, і для будь-якого креативного директора, умовно власника бренда, я би сказала, ідеолога, краще ідеолога, дуже важливо розуміти цю нитку цінностей і за нею йти, і їх нарощувати. Тому що тоді я почуваюся, умовно, цілісною в роботі. Щодо клієнтів, чи змінилося ставлення до матеріалів? Ще я відчуваю, що на першому плані естетика серед клієнтської групи. Так, дуже важлива ціна, тому що дуже багато людей слідкують дійсно за знижками і шукають Bevzu на знижках, і це абсолютно нормально на сезонних. Далі змінився клієнт, ну це просто виросла brand awareness. Хто хоче якусь річ, де видно наш логотип, тому що дуже багато людей, які клієнти з Instagram постять сторіс, де видно просто package Bevzu. Або сумки, в яких ми пакуємо клієнтам одяг, потім беруть з собою на пляж чи в магазин. Ну, ось так, напевно. Ірина, можливо, ви... Я дуже коротко. Да, ну, Світлана дуже красиво все розказала. Я просто хотіла сказати, правда, спробую коротко. Перше, що я би хотіла сказати. Ніхто зараз, не говорячи про продукт, про одяг, ніхто зараз вже не говорить про якість. Тому що я маю на увазі дизайнерські бренди, це треба зразу сказати. Тому що якість це абсолютно зрозуміло. Якість це апріорі, як каже Світлана. Тобто, якщо ти не якісний, то взагалі тебе немає, тебе не існує. Тобто якість це така характеристика, яка вже не є обов'язковою. Вона по умолчанню має бути, так. А про що говорять? Говорять про ідею, про філософію бренда і говорять про якусь історію. Зараз час історій. Чим краще історію розкаже вам Світлана, чим краще історію розкаже вам якась зубна паста або якийсь напій. Чим ближче це буде історія емоційно ближча і ціннісно ближча до вас, тим скоріше ви оберете цей продукт. Тому що тоді, обираючи цей продукт, ви стаєте частинкою цієї історії. Ви купили, ви підтримали, наприклад, там, притулок Sirius для собак. Тому що ви купили там Русінович, це молодий дизайнер, от ви купили її там футболку, ви автоматично знаєте, що там скількись гривень пішло на корм для собачок в Сіріусі. Ну і так далі. Неможливо зараз взагалі без цих історій. І друге, що зараз абсолютно неможливо. Коли Дар'я питає, чи змінився клієнт, ми розуміємо, що ми всі живемо в частково живемо в діджитальному світі, особливо під час пандемії. Ми всі жили в цьому світі, онлайновому світі. І для кожного бренду стало дуже важливим створити якісний і красивий, і цікавий контент. Для того, щоб клієнту було цікаво спостерігати за брендом. Ми говорили з Світланою тут кулуарно. Да, менше стали купувати, і це прекрасно. І ми за те, щоб купували менше, але якісніше. Я сама як людина, як клієнт кількох дизайнерських брендів, я знаю, яку річ я хочу, я збираю на неї гроші. Бо я знаю, що я куплю її, і це буде якісно, і ці речі живуть в моєму гардеробі, не знаю, 10-15 років. І Світлана мені речі також, дякую. Але я хочу сказати, що дизайнери
І ми всі з вами потрошки стаємо крихітними медійними корпораціями. Ми всі продукуємо контент. Ми всі знімаємо фото, ми всі пишемо якісь невеличкі пости в Фейсбуці. І ми всі розуміємо, що без цього контенту нам важко зацікавити собою. Тому клієнт хоче, от в чому він змінився. В тому, що до всього, до цих двох речей, про які ми говорили, обов'язкова якість, можливо, ціна, важлива ціна. І момент дотичності до історії бренду і віри в цю історію, і віри в спільні цінності, додалась ще одна нова річ, яка додалась саме під час пандемії. Це, ну, от, по-перше, це мої власні дослідження, по-друге, я думаю, що, ну, можна зараз згадати підтвердження. Це те, що брендам необхідно працювати як маленькі медійні корпорації, створювати контент. Секундочку. Тобто, якщо в двох словах, зараз люди претендують на те, покупці претендують на те, і правильно, щоб бути частиною оцей storytelling бренда. Да. Умовно, пандемія, дистанційне спілкування. Ми зробили сережки-колоски, дуже символічні. Це наша історія, яка розповідає про символізм української землі, не тільки як сільськогосподарської, але, в принципі, це символ, як сказати, і достатку. Один з національних символів. За період пандемії стільки людей, які купували колоски, долучилися до цієї історії, то людям важливо відмічати бренд в Instagram, людям важливо мати якийсь символізм. Знов таки, далі вже підключається маркетинг, це відповідна правильна ціна, пекеджинг. І тому ми вважаємо, що кожен клієнт і є частиною історії вже розповіді бренду. Тобто я маю на увазі, що якось на одній хвилі з брендом, в одній плоскості цінності. Дуже дякую, друзі, в нас десь 7 хвилин. У мене дуже багато питань, тому що, ну, чесно, я... Не дійшли до суті, так? Ну, сорі. Але якщо у вас буде питання, ви через 5 хвилин підіймайте руки, тому що важливо, щоб ви запитали. Сказали Ірина та Світлана про пандемію, якраз я хотіла поговорити про це. Минулого року якраз розпал пандемії у березні десь, ні, я думаю, пізніше, Світлана Берза почала робити захисні костюми для українських лікарів, і потім підключилися ще декілька українських дизайнерів. Це дійсно був світовий тренд, багато великих і демократичних брендів це робили, і дизайнерських брендів, там від Prada до H&M. У мене просто запитання, ну, таке людське, як у вас виникла ця ідея, і на ваш погляд, чи, ну, знаєте, як кажуть, що там музикант, він не може бути вні політики, вні соціальних питань. Ось у мене питання про дизайнера. Чи може дизайнер зараз залишатися осторонь? Тому що, ну, для мене очевидно, що, ну, це не може просто. Ну, я показав світовий досвід дизайнера і не лишилися осторонь. А насправді ми розуміємо, як виникла ідея. Я розумію, що якщо у нас лікарі не будуть захищені, всі будуть хворіти, локдаун затягнеться, це вплине на бізнес локальний. За кордоном, я думаю, так само. Тобто, якщо текстильна індустрія не підтримує швидше, ніж зреагує на це держава, не підтримує якимось певним чином лікарів, то подолання пандемії, воно буде тривати довше. Це вплине глобально на всю економіку. В період локдауну що ми могли, власне? Я зробила перший прототип, зробила пост у Фейсбуці. Спочатку ми думали робити силами це нашого ательє, при тому, що треба було людей якось діставати з будинків на машинах, тому що транспорт не ходить. Як пам'ятаєте, перший локдаун достатньо жорсткий був. Того ж дня до мене підключилося 3 подруги.
дві стилістки і одна піарниця. Ми розподілили обов'язки. Наступного дня вже підключилися десь 5 дизайнерів. Ірина одразу відгукнулася, шукала нам майстринь. І в принципі, ми собі поставили ціль дуже швидко зробити хоча б 10 тисяч костюмів. Але ми зрозуміли, що цього просто достатньо буде умовно на одну лікарню або на добу київських лікарень. І тому ми дали ці лекала у відкритий доступ, відцифрували, написали схему, як правильно зшивати, написали час, який витрачається на те, щоб зробити цей захисний костюм, де ми брали матеріал, який матеріал підходить, і дали це абсолютно відкритий доступ. І, в принципі, дуже швидко підключилися ательє. Саме люди-волонтери, це абсолютно волонтерський проєкт. За кордоном теж брали. За кордоном, так. Да. У нас запитувалися за кордоном, я просила скинути це теж лекала, ми давали. І по Україні, і люди дійсно шили, і ми давали розуміння людям, що вам краще купити цей матеріал тут, поблизу, беріть на себе цю лікарню. Але ще, що не стосується саме цього проєкту і моєї діяльності, я хочу все ж таки сказати, що ми отримували за добу десь біля 100 запитів від лікарень, офіційних запитів, тобто нам писали здебільшого лікарі. Не керівництво, а лікарі. І в мене просто дійсно є досі, зберігусь у Фейсбуці, жахаючі подробиці ситуації, які відбувалися дійсно з забезпеченням в лікарнях масок і такого іншого. Тому що люди, лікарі самі просили, ми просто купимо, їх нема ніде, продайте. Ми розуміли, що ми це не будемо продавати. Але поза тим, ця ситуація тривала дуже-дуже довго. Я дуже дякую. Це просто неймовірна красномовна відповідь на тему, про яку ми сьогодні говоримо, як мода змінює суспільство. Тобто, що говорити, це просто береться і робиться. Насправді, в мене запитання про ваше платье. Чи це платье з вашої sustainable колекції? Це тому що є у Світлани така колекція, вийшла нещодавно минулого року, якщо не помиляюся. Дуже цікава там сировина. Розкажіть про неї. Знаєте, насправді, то що заговорили про Бевзу в рамках sustainable, можливо, тому що ми як окремо капсулу це пропіарили, але бренд дуже давно займається з екологічними матеріалами, і для всіх я скажу, що в принципі вони не являються дефіцитами. Інноваційні матеріали, раз в півроку я щось нове знаходжу, умовно просто будь-який запит в Google, я хочу купальники зробити з переробленого поліестру, це можна все замовити за кордон. Є багато вже виробників від Бангладешу до Італії, в залежності від цінової ніші, яка потрібна. Так само ми вийшли на фабрику повного циклу, яка займається збиранням пластикових пляшок, сортує їх з дна океану і потім переробляє їх. Тобто поліестр – це і є пластик перероблений. Переробляє їх в yarns пряжу, фарбує цю пряжу відповідно, і дуже якісні матеріали, які підлягають ще раз переробці. Тобто ми виступаємо за те, що ми можемо, є ресурс на землі, який вже вироблений, який можна використати для того, щоб його правильно переробити. Скажіть, будь ласка, друзі, чи є у вас питання? О, клас. Є питання, чи потрібен мікрофон? Дякую вам за дуже цікаву дискусію. У мене питання з приводу теми. От повертаючись назад до кейсу, який ми зачепили з Victoria's Secret. І говорячи, до речі, про що одну книгу з модної індустрії, я не знаю, наскільки доречно в контексті культурної ситуації, але я говорю зараз про книгу Долецької про автобіографію. Там на початку є фраза, яка мені особисто дуже здивувала, про те, що мода – це мрія. Я зрозуміла, що це дуже сильно накладається на моє бачення моди. І якщо повертатися до кейсу Victoria's Secret, коли вони звільнили супермодели і натомість обрали співпрацювати з людьми більш, не знаю, дотичних до життя, до звичайного життя, до того, що має стосунок з кожним днем. З'являється відчуття, що ось цю казку, ось цю мрію
Таким чином ця патрія з моди прибирається. І відповідно прибирається ось цей чинник якогось такого умовного над'я. І бачення, можливо, для мене особисто трішечки, моди як чогось такого високого, класного і недосягненого, такого недосягненого, до якого хочеться тягнутися, трохи спадає. Скажіть, будь ласка, чи на вашу думку, враховуючи, що святе місце пустим не буває, що для нас це пусте місце, і чи все-таки цей шлейф мрії з моди зникає? Дякую. А це питання до мене, да? Чи до нас? Ну, давайте. Дуже цікаве питання, воно дуже актуальне насправді, причому глобально актуальне. По-перше, дизайнери, яких можна віднести до мрійників, цю ситуацію розуміють. Тому забрати мрію у дизайнера під якимось тиском, це буде дуже складно зробити. Це по-перше. По-друге, пам'ятаєте ситуацію з блогерами в першому ряді показів? Це був хайп, який зник дуже швидко, як і хайп до паферів великів. Тобто це певні модні тенденції. Наприклад, я думаю, що на початку 70-х років в Великій Британії думали, що зародження такої масової панк-культури буде надовго, і це буде велика культура візуальна, яка буде головною умовно в індустрії. Тобто є певна циклічність якихось сувів революційних, тобто те, що відбувається, подобається нам чи ні, це є певного змісту революції, яка кристалізується потім. Щодо розмивання кордонів індустрії, це відбувається не тільки за рахунок тиску, а за рахунок того, що за рахунок ЗМІ, доступу, наприклад, Інстаграм дуже сильно вплинув на розмивання кордонів моди, тому що зараз лейблом називається будь-який стартап, який щось робить і називає себе брендом. І тому споживач кінцевий, багато хто не розуміє цієї різниці. А я можу сказати, що, наприклад, співробітництво з музикантами про те, що ви казали, це теж було революційною нове, так як робив Хілфігер, але це було одразу після того, як вбили Версачі, який пропагував культ супермоделей. Тобто є певна епоха, вона закінчилась, почалось щось нове. Я вважаю, що великі бренди навпаки будуть під тиском чи ні, все ж таки пропагувати свою лінію. Тому що, нагадаю, що все ж таки не Цукерберг з Фейсбуком, там не Безос з мас-маркетом, а Бернар Арно на першому місці серед найбагатших людей світу. І тому вплив індустрії моди взагалі на глобальну економіку точно не варто недооцінювати. Я до цієї блискучої відповіді. Я можу додати тільки одне, що історія, яку ми зараз з вами переживаємо, історія пандемії, яка має тільки один для фешн позитивний момент, це те, що є шанс, що ми трошки почнемо менше споживати, і мас-маркет трошечки прийде до тями і перестане бути таким впливовим, таким нахабним, таким агресивним. Тут якраз це шанс знову згадати, про що мода. Що мода – це про мистецтво, про образ, про ідею і про емоції. От що найголовніше. Я просто не здивуюся, якщо наступного року Amazon почне вкладатися в люкс-сегмент і Zara буде робити окремі магазини, окремі капсули під брендом Zara, але люкс-сегменту. Це може статися. Да. Я теж думаю, що навпаки. Зараз я навіть написала, коли була пандемія, у нас був реліз Ukraine Fashion Week, і я написала, що все рухається по спіралі, і ми зараз, у нас є з вами шанс бути свідками нового відродження моди, коли мода згадає все-таки, про що вона. Що вона про мистецтво, про образи, про емоції, як будь-яке мистецтво. Насправді, я просто маю подякувати. Я так розумію, що ми вже не можемо, так? Питання?
Чи є, можливо, ще одне останнє питання? Друзі, дякую. Просто, якщо ні, я маю подякувати, тому що мені як журналіста неймовірно цікаво, я досвідчений журналіст, і це просто така цінна бесіда, тут і лекція, і вже емоційні відповіді. Тобто, ну, я просто в захваті, нам дуже з вами пощастило сьогодні, мені здається. Дякую. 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 Дякую.